Ты сейчас в Испании? Что учитывается для определения, являешься ли ты налоговым резидентом в Испании? Налоговое резидентство в Испании является требованием для иностранных граждан, имеющих экономические интересы в стране или находящихся на ее территории в течение продолжительного времени. Оно регулируется законом 35/2006 от 28 ноября, который определяет налоговый статус как физических лиц, так и корпораций, вне зависимости от того, являются ли они резидентами или нет. В статье 9 этого закона установлены условия, при которых лицо считается налоговым резидентом. В общем смысле, лицо считается налоговым резидентом, если выполняется одно из следующих условий. Это присутствие. Если лицо находилось на территории Испании больше 183 дней, как подряд, так и с перерывами в течение налогового года. Следующее. Центр интересов. Если лицо имеет центр экономической деятельности в Испании, даже если оно путешествует в течение всего года и находится в Испании, например, менее 183 дней, наличие значимого экономического центра в стране делает его налоговым резидентом. И следующее. Резиденция супруга или детей. Также предполагается, что лицо является налоговым резидентом в Испании, если его супруг или дети, которые экономически зависят от него, обычно проживают в этой стране. В целом налоговый статус гражданина обычно ясен, однако в эпоху глобализации могут возникать сложные случаи. Если у вас есть вопросы, не стесняйся, обращайся в наш центр помощи иностранцам с названием «Интерес Легитимас». В Испании мы предоставляем консультации по 60 евро. Шановні, зачекайте, будь ласка. Ти у пошуках бухгалтерських, юридичних та перекладацьких послуг «Інтереси Легітимас» пропонує рішення в Іспанії і в Україні. Бухгалтерські послуги та фінансові рекомендації включають в себе спрощене оподаткування для ФОП, введення бухгалтерського обліку, податкове планування та оптимізація. Отримай пораду, коли вона потрібна, лише за 10 євро. Або, наприклад, юридичні послуги від 25 євро, включаючи допомогу в реєстрації бізнесу, юридичний супровід, написання та виправлення договорів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, включаючи реєстрацію торгової марки та патентів, підтримка у питаннях міграції та отримання громадянства в іноземних країнах, або перекладацькі послуги від 25 євро, включаючи технічний переклад сайту та комерційний переклад документів європейськими мовами. Знай, Interesses Legitimos поруч, коли це важливо. Сила у простоті, без офісів, завжди на зв'язку. Ці важкі часи, ваша впевненість у завтрашньому дні починається сьогодні. З Interesses Legitimos. Залишились питання, дивись закріплені відео. Ти шукав і чекав, як створити скаргу, діловий лист, заяву або контракт? Чи швидкі юридичні та фінансові поради? Чи письмові переклади, щоб донести свою думку іноземною мовою? За 2 хвилини лічені робот Нюша знає та може усе. Тепер проблема вирішується без заповнення купи дурних форм. Просто напиши Нюші, чого ти хочеш, і миттєво отримай відповідь. Спробуй сам. Шукай нас в Google під назвою «Interesses Legitimos» і будь у тренді. І заходь на головну сторінку сайту, тисни на робота. Нюша, привіт! А які мені потрібні документи для реєстрації бізнесу в Україні і Іспанії? Нюша, дякую, це неперевершена відповідь. Твої поради відповідають чинному законодавству Іспанії, ЄС та України. Будь ласка, переклади на ділову іспанську. Твої переклади ще не були такі чіткі та швидкі. Слухай, а я хочу тепер переклад з іспанської на ділову українську, а? Зможеш? Вуаля! Допоможи, будь ласка, скласти зразок скарги до ЖЕКу, щоб їх змусити цей ЖЕК відремонтувати пандус для людей з інвалідністю. Пандус розпався, а вони не хочуть працювати. Кажуть, що це не їх робота і в них немає грошей. Розумієш, а я не можу увійти додому. Допиши, будь ласка, закон, який мене захищає. Дякую за грамотну скаргу. Піду її роздрукую і вирішу свою проблему. Дякую. Ти найкращий, а її друг та радник. Я повернусь до тебе знов. Чекай мене. Люблю тебе.
Цікавишся фінансами, правом та бізнесом між Іспанією і Україною? Тоді запрошую тебе у телеграм-канал Legal Trends. Там ти знайдеш збірку перевірених рекомендацій, мої конспекти та щоденних експериментів. Це не просто місце для нотаток, але й простір для значущих публікацій у двох юрисдикціях Іспанії України. Обов'язково перейдіть, не пошкодуєш, підписуйтесь на канал Legal Trends і побачимось в наступних публікаціях.